Ми запрошуємо вас здійснити незабутню подорож по мальовничому заміському комплексу «Партизан». Літо розпочалося уже навіть за календарем. Усі бажають відпочити, але не всі мають можливість покинути свої справи на тривалий час. І ось справжня знахідка для тих, хто бажає отримати максимум релаксу за короткий час. Заміський комплекс «Партизан» на Обухівській трасі неподалік від Києва на площі у 3 гектари уже 13 років приймає поціновувачів чудового відпочинку серед лісу. Для відвідувачів працює 4-зірковий готель «Бірлогово», озеро для риболовлі, дитячий майданчик, справжня партизанська баня та пивний клуб. Усе, аби ваш відпочинок тривав цілий день та навіть довше. На самом деле, это комплекс, который, ну, наверное, должен ассоциироваться по большинству людей с апрески, для тех людей, которые ездят и катаются на лыжах. Да. Ну, я бы назвал это, в общем-то, апревок, когда ты уставший от городской суеты, можешь в течение 10-15 минут выбраться и соединиться с природой, отдохнуть, просто подышать свежим воздухом. И в том числе вкусно покушать. Головна мета готельно-ресторанного комплексу «Партизан» – об'єднувати людей, які люблять смачно поїсти, розуміються на хорошому пиві та цінують затишну, дружелюбну атмосферу. Тутешній персонал виключно професійний та досвідчений – офіціанти, хостес, покоївки та досвідчені рибалки. Власник закладу пан Олександр каже, при розробці проєкту вкладали душу та враховували усе, аби гостям було комфортно. Чому «Партизан»? На самом деле название появилось достаточно смешно, если мы видим здесь достаточно красивый лес, большое озеро. Вот все это было в определенный момент в достаточно запущенном состоянии, когда мы смотрели территорию, я просто утопил здесь свой сапог в болоте. Вот. Незначай прозвучала фраза, что выжили бы только настоящие партизаны. Готельно-ресторанний комплекс «Партизан» входить до мережі ресторанів «Пізбой Клаб». Туди також входять бельгійський заклад «Белевю», ресторан «Ле Космополіт» тощо. Заклади розраховані на різного клієнта, а всіх їх об'єднує одна незмінна риса – найпильніше ставлення до відвідувачів та найвища якість обслуговування. Заміський комплекс «Партизан».